Тетяна Євстратова мешкає на житловому масиві Парус 15 років. Каже, громадським транспортом користується рідко, тому оновлення зупиничного комплексу стало для неї несподіванкою. Сьогодні я була приємно удивлена, вийдя сюди, на це місце, яке звичайно було неухожене, були тут якісь ларьки, мафи. Сьогодні тут благоустроєна остановка, і я бачу, що дійсно город преображається. А Олександр Довмат мешкає на проспекті Миру. Згадує, раніше на місці зупинки був лише пустир, бо споруду, віддалено схожу на комплекс посадки та висадки пасажирів, демонтували дуже давно. А нічого нового не збудували. Тому нинішнім перетворенням дуже радіє. От дождя спрятатися, я ж кажу, що посидіти прийшов, ти чекаєш автобус, ти можеш просісти. Це теж добре. Ці зупинки на двох житлових масивах встановили на численні звернення місцевих жителів, кажуть в міськраді. Зупинки всі типові, але адаптовані до місцевості. Тут є навіси, місця для сидіння, антипаркувальні стовпчики і тактильна плитка для слабозорих. До этого здесь не было навеса, здесь не было посадочной платформы, которая сейчас на 20 сантиметров поднята согласно нормам. В принципе, не было никакого благоустройства. Не могли нормально подъезжать троллейбусы, и, ну, естественно, не было ни навесов, ни тактильной плитки, ни столбиков, которые могли бы защищать. За останні два місяці у Дніпрі коштом міського бюджету встановили 21 зупинку. Загалом за рік в різних районах встановили 58 нових зупиничних комплексів. До кінця року ми плануємо ще 6 остановок. 2 остановки будуть виконані за бюджетні кошти, і 6 остановок будуть привлечені інвестори. В профільному департаменті кажуть, зараз інспектують нові зупинки, аби підрядники виправили дрібні недоліки. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».